досить турбує мене і те, як і всіх хуманчан, ситуація, яка склалася з виплатою заробітних плат, а саме медичним працівникам і працівникам освітянської галузі. Ми з вами вже неодноразово спілкувалися, і я про це повідомляв, що на сьогоднішній день держава взяла на себе зобов'язання фінансувати заробітні плати, але, на превеликий жаль, фінансує тільки в обсязі 70-80%. І тому левова частина тих коштів перевиконання місцевого бюджету спрямована нами саме на виплату заробітних плат. Так, на черговій сесії, яка відбудеться 17 вересня, буде виділено 8 мільйонів гривень саме на виплату заробітних плат, і заробітні плати будуть виплачені в повному обсязі. Я мав перемовини і зустріч з міністром фінансів пані Наталією Яресько, який повідомив про скрутну таку ситуацію, складну, яка сталася в нас в місті з виплатою заробітних плат, побачив певне розуміння з боку міністра, і маю надію, що всі кошти будуть нам профінансовані. Наші освітяни і працівники медичної галузі отримують в повному обсязі всі свої заробітні плати на протязі всього 2015 року. Це я вам гарантую.